На сцені останні приготування. За годину тут покажуть історію Альберта Вироземського – шахрая та злодія, котрий, аби уникнути смертної кари, погодився віддати душу дияволу. Але підписана кров'ю угода чомусь не спрацювала, і осіннього дня року 1641-го його було привселюдно спалено посеред Львівської площі Ринок. Неможливо встановити навколо Вироземського, так? Підписував він угоду з дияволом чи ні? Тобто, якщо ми встановимо, що підписував таке, значить ми повинні прийняти на віру існування диявола. Так? А це дуже в наш вік непросто. Так? Автора, який з цими історіями працює, в мене є така можливість проводити своє розслідування. І що насправді там відбулося. І це означає, що я занурююся в матеріали, які навколо цього всього. Я починаю цей світ знати як свої 5 пальців. Щораз вистава звучить і виглядає інакше, запевняє сам Юрій Андрухович. Каже, те, що він є автором, дає чимале поле імпровізацій, як і сама історія Альберта, цілком реального персонажа із 17 століття, про котрого було відомо дуже мало, що й дало простір для домислів та фантазії. Я так чи інакше теж люблю щоразу якось по-іншому подати свій текст. Іноді ж змінити якесь формулювання, перевернути там зміст. І це неможливо раціонально пояснити, просто хочеться і все. Ось, тобто оскільки ми самі автори того, що ми створюємо, то ми не маємо цього страху виконавців, що ми поламаємо якийсь задум автора. І він потім образиться, ми перекривимо зміст його. Ми можемо робити, що хочемо, тому що це наш твір. Поєднання графіки, поезії, прози, співу та джазових імпровізацій. Окрім Андруховича, на сцені Уляна Горбачевська та контрабасист Марк Токар. Ми маємо вірити, що ми під опікою, правда? І навіть такий негідник, який, здавалось би, однозначно для тих людей в середньовіччі мав би бути не врятований, так він врятований був. Люди жорстокі, і люди дуже однозначні, і все на чорне і біле люблять ділити. Нарма вистава чорно-біла, правда, вона десь не є ні чорна, ні біла, правда? І людина постійно має шукати баланс і шукати, і не бути такою категоричною. Альберт або найвища форма страти – єдина вистава, котру показували навіть під час кривавих подій Майдану. І вже 4 роки поспіль від прем'єри спектакль збирає повні зали в різних містах України. Твір в розвитку, і ми постійно додаємо якісь епізоди. Вперше ми, коли грали прем'єру, у нас це була виключно такий прозовий твір, тобто оповідання. А потім виходить, що з'являлися поетичні твори. Насправді в кожному місті, кожна вистава, якісь епізоди, якісь акценти виникають нові. Тобто, мабуть, через те, що це чорне і біле постійно сперечаються в кожному з нас. Усю історію можна побачити в картинках, а Юрій, Уляна та Марк завдяки своїм голосам, інтонаціям, жестам, іронічним жартам створюють неймовірне дійство, котре може викликати сильні емоції навіть у тих, кому сучасне мистецтво здається чимось далеким та незрозумілим. І, як запевняють самі виконавці, кожен прийшов у проект із своєї творчої території і розповів цю історію у свій спосіб. Тож і головний сенс усього дійства – кожен віднаходить дещо по-своєму, обов'язково зрозумівши те, що душею торгувати не варто, бо за скільки б її не продав, все одно продешевиш.